вашого шуруповерта не вистачає потужності закрутити саморіз. Тоді вам треба звернути увагу на ось такі набори біт. Шуруповерт закрутить саморіз майже будь-якого розміру. В даному випадку саморіз довжиною 10 см. Він буде закручувати без проблем. А це лише тільки тому, що саморізів буває дуже багато видів. По довжині, по матеріалу, і на кожен саморіз треба різна біта. Якщо ми ось на такий саморіз беремо звичайну біту PH2, з'являється такий люфт. У вас злижиться головка самореза і злижиться біта тільки після першого закручування. Ви навіть навіть не докрутите саморез цей. Це не тому, що у вас поганої якості самореза чи біта, а лише тільки із-за того, що невірний розмір біти підібраний. Люфта між саморізом і бітою не повинно бути. Тому що навіть самий потужний шуруповерт на 60 ньютонів із бітою не по розміру до самореза не закрутить. Недокручений саморез і зіпсована біта. Ось для цього і існують такі набори біт.